Зима, зокрема, і не надто холодна, а просто сльотава. Випробування для шкіри, волосся та нігтів. У найхолодніший період року некомфортно може почуватися будь-хто, навіть юні краяни. Зимою дуже багато факторів, які впливають на стан шкіри і взагалі на стан організму. Наприклад, шапка, яка не дає доступу до волосся, і воно, ну, повітря, і воно швидко жирніє. Сухість та почервоніння шкіри взимку стають неприємними супутниками людей. Найперше, що радять дерматологи – уникати переохолодження, особливо людям старшого віку. Ще одна порада – використання зволожуючих кремів, звісно, за умови впевненості у їхній якості. В першу чергу треба уникати сухості шкіри і при перших ознаках вживати емульєнти. Так називаються зволожуючі креми. На жаль, зараз хороші зволожуючі креми в нас дуже подорожчало, але нема варіантів. Питання використання кремів особливо гостро постає перед любителями катання на лижах. Хоча зараз, до прикладу, на українських гірськолижних курортах сніг лише штучний, це не усуває проблему. Сонячне випромінювання у таких місцях збільшується, тому зростає і проблема у сонцезахисному кремі. Пам'ятати, що його наносити треба кожні 2 години. Якщо дерматологічні проблеми набувають більш системного характеру та стосуються також стану волосся, варто звернутися до лікарів. Коли ми стикаємося з жирною шкірою обличчя, з жирним волоссям, і часто і густо ретельне обстеження цієї сфери дає нам можливість покращити стан волосся і не тільки. А от особливої зимової дієти для покращення вигляду шкіри дотримуватися не обов'язково. Головне, аби продукти були якісні та корисні. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.